Всім привіт! Ну що, на фоні мого автопарку ми розпочинаємо нашу чергову рейдерську поїздку і будемо спостерігати в цілому, що ми зможемо знайти цікавого саме сьогодні. Взагалі-то я хочу ще одне авто. Як то кажуть, Бог любить трійцю, і для цього мені потрібно ще одне. Одне з них, до речі, он там стоїть, але все. Я на ньому поставив крапку, і повертатися за ним немає ніякого сенсу, бо воно, ну, реально воно втрачене. Я пропоную прямо зараз трішечки взяти деревини, а після цього зробити стріли і вирушити на рейд. Так, ну що, я все зробив, а зробив нам стріли, добув трішки деревини і скіпнув це для вас, щоб ви це не повторювали і не дивилися. І йдемо на рейд. Ми пам'ятаємо, що ми зачистили невелике поселення, ось це, а в тій стороні ми зачистили одне місто. І в цій стороні ми дійшли до заправки, ми дійшли до одинокої хатинки, яка там була, вбили вагітних зомбі. Вперше з ними зустрілися, вони блюють, вони вагітні і вони доволі таки неприємні, та як на мене, ну все ж таки сильні. І після цього ми закінчили рейд, бо в нас був повний бекпек. І відповідно знайшли автівку і пригнали її на базу. Сьогодні ж продовжуємо. Ми бачимо, що в тій стороні, ну от в тій стороні прям якесь велике поселення, там розвилочки, дороги, якісь мажорні будівлі. Але я хочу сьогодні подивитися, що все ж таки в цій частині карти. Там ми бачили громилу, здоровений такий зомбі, який мутував. І, можливо, варто сьогодні спробувати його вбити, зберегтися і напасти. Ну, типу, якщо що, ми можемо завжди загрузитися. Так, і щось мені підказує, що я трішки заблукав, скоріш за все. Ну, заблукав то й заблукав, що ж тут зробиш? Ідемо. Так, ідемо рейдити це поселення. В мене сокира, і я з сокирою не буду, не хочу ризикувати. Я краще собі тихесенько, спокійнесенько розстріляю. Плюс левел. Супер. Шостий левел уже. Я нагадую, що я ще не вкачував жодного разу свого персонажа. Я це все залишаю. Ми це з вами обов'язково зробимо. Але трішки пізніше. Спочатку ми вивчаємо всесвіт цей, а вже потім будемо вивчати свого персонажа та, звісно ж таки, вдосконалювати його. Так, а що? Одна стріла? Ага, бачу. Трішечки якось, бачите, не дуже вдало він ловить ось підбирання своєї стріли, але дякуємо на тому, що взагалі її можна підібрати. У мене поки що стріли є, їх поки що плюс-мінус вдосталь, так. Ось того дядька треба вбити однозначно, бо він, як ви пам'ятаєте, вибухає. Ось так, супер. Із нього дуже крутий лут падає, от я рекомендую. Так, мені б сюди зараз гранату, і це було б супер. Таке враження, що там є хтось живий, і вони туди рвуться. До речі, таку орду я вперше зустрічаю. І поки що, ну, доволі, як на мене, вдало з нею справляюся. Та скільки йому треба, чуєш? Йой, біда. Не можу його просто вбити. Диви. Я... Ага, три стріли залишилося, супер. Я не знаю, я в нього більше 10 стріл точно впустив. Якщо рахував, напиши в коментарях, скільки мені знадобилося стріл для того, щоб його вирубити. Це треш. Все, в мене 7 стріл залишилося. Я зробив собі цілий пак з 50 штук на хвилиночку. Це дуже багато.
Так, а як наверх? Наверх можна? Так, а наверху в нас нічого немає. Хм, ви це бачите? Я ще поки що не дуже розумію, чи можна тут якось, типу, в якісь закриті двері заходити і все в цьому дусі. Але сюди не можна, на жаль. Це в нас що, дроп? Це й також броньований в шоломі. Так, три. Але падає, як звичайний, з чотирьох пострілів, добре. Хоч хтось. Так, і ми знайшли... А чому це не можна лутати? Я не розумію. Можливо, я щось роблю не так. Ну, дивіться, можливо, це можна розбивати. Ні, це не можна розбити. Дуже шкода. Типу, я вже... Такий, думаю, нічого собі, знайшов якийсь аєрдропчик. Крутецький. І хотів спробувати його залутати, але, на жаль, ні. Не сьогодні. Дуже багато тут речей. І ці військові ящики, як на мене, було б максимально логічно зробити їх лутабельними. Це було б дуже круто. Звідтіля можна було б знайти, наприклад, якийсь пістолет. А може навіть щось і покраще. Бо наразі в мене вогнепальної зброї немає. І, типу, як то кажуть, в чому мати народила, в тому я і пішов. Бо окрім лука я поки що ще собі нічого не робив. Хоча в мене вже є набої, в мене вже є певні девайси по типу каліматора і т.д. для того, щоб або модифікувати, або вже якось робити собі пушку. Тому будемо з цим розбиратися по ходу діла. Але поки що от мене манить перейдити. Поки що це найкрутіше, що може бути для мене. Так, три стріли забрав, добре. Так, а що ж тут? Чому ж вони сюди так рвалися? Так, це в нас з велетня лут. Ось, будь ласка, фастмах. Те, про що я кажу. Це все, тобто, як я розумію, в нас з таких велетнів саме і падає всякі покращення для зброї. Це непогано. Так, там нічого немає? Ну, начебто ні. Так, а зате тут я чую, що щось є. Давайте відчинимо. Це я просто сміття залутав, так? Як же ж мені всередину попасти? Якась дуже мала взаємодія з предметами. Ну, типу, це топор. Чому я не можу топором вибити двері? Тому що тут є вхід. Давайте спробуємо. Так, а мене ззаді дубасять. Супер. Скільки ж йому треба плюх дати? Так, ну осилив. Мене, типу, навіть не сильно і задамеджили. Так-то нормально. Окей. Переглянемо, що тут є. Дуже хочу знайти ствол. Дуже хочу. Хочу подивитися, наскільки вони тут ефективні. Але поки ще немає. Якусь би по снайперську гвинтівку знайти, це взагалі було б імбово. Так, ну добре. Можна автомат залутати, мабуть. Так. І тут ми так... Ох ти ж! Де диви? Зараз я тебе поколю на дрова. Піде так, нормально, я думаю. Так, морковку забираємо. Так, і наче тут все. Так, тут прямо з поличок можна брати. Тихо. Це, щось було, наче, ні? Ага, було. Батончик енергетичний. Ну, знадобиться, як на мене. Так, там ми були, те ми зробили. Що в нас тут? Тут просто до біса багато зомбі. Вчепився за мною поліцейський і хлопак з ірокезом.
Так, оці кругові удари круті, вони дамажать декілька цілей, які поруч з тобою стоять. Це супер. Це зручно. Але, ну, типу, лука в мене немає. Щось мені здається, що проблемно буде зараз. А може й ні. Може цілком реально. Давайте спробуємо всіх їх завалити просто сокирою. Типу, в мене кращого варіанту немає. Транспорту ми для себе не знайшли. Бекпек у нас ще не заповнений. Тому чому би ні. Так, два одразу. Я не знаю, як вони чіпляються. Чомусь той мене не задетектив. Військовий. А ці мене вдвох бачили і побігли. Мені то в цілому не принципово. Так, у мене 9 стріл є. Це було страшно. Чесно вам скажу. Не очікував. Я не побачив, що вони за мною вцепились. Але не проблема. В мене є сокира. І сокири вдосталь виходить, щоб з ними розібратися. Ну, майже вдосталь. У мене вже хп кінчаються. Але... тим не менше, ми справляємось. Так, треба перекусити. І те, що мені не подобається, це їжа, яка не відновлює ХП. Чому? Ну, типу, це база. Щось поїв і відновився. А тут ні, тут так не працює. Так, 9 стріл. Я сподіваюся, я велетня більше не зустріну, бо... на велетня потрібні стріли обов'язково. Так, а тут тільки я одну знайшов. Дуже погано, що я можу сказати. Так, ну давай. Коли один на один і в тебе в руках сокира, немає жодної проблеми в тому, щоб відмудохати клятого зомбі. А от коли їх декілька, це вже проблема. Є таке діло. Де мій лут? Нема лута. Я їх мудохаю, а лута немає. У військового має бути дофігіща лута. А тут виходить навпаки. У звичайних лут є, а у військових луту немає. Оце через ці пеньки я вшатав свою жигульку. Як так вийшло, не питайте. Але так вийшло. Типу, їхав в ніч. Ні чорта не видно. І випадково наїхав саме на 2 чи 3 пенька і розбив повністю автівку. Так, продовжуємо. Продовжуємо свій рейд. Дивіться, як прикольно він скаче. Продовжуємо свій рейд. І шукаємо собі нове авто. Пам'ятаєте, так, що я хочу знайти для себе 4-те авто. Одне в мене розбито, два в мене функціонують, але в автопарку не вистачає авто. Треба ще.